Нові деталі загадкового вбивства з арбалета у Німеччині. П'ятеро жертв, яких цими вихідними знайшли в Баварії та Нижній Саксонії, були послідовниками середньовічного культу. У скоєнні злочину підозрюють 53-річного лідера секти. Тіла його та ще двох жінок, пронизані стрілами, виявили у готельному номері в Пасао. Пізніше поліція знайшла ще два жіночі трупи. На думку правоохоронців, чоловік контролював загиблих, застосовуючи фізичну силу та психологічний тиск. Те, що сталося, найімовірніше, є вбивством за згодою та самогубством. Однак мотив досі невідомий.